Скрутити пробіг на автомобілі – тепер злочин. Законотворці взялися за хитрунів, які люблять виставити на продаж авто, на якому бабуся у крамницю каталася на вихідних. За підкориговані цифри на одометрі доведеться платити не тільки майстрам та перекупам, а й навіть нещасливим покупцям такого трохи омолодженого автомобіля. На яку копійку це стане? Дивіться та рахуйте. Всем привет! Сегодня я расскажу вам, как скрутить пробег на большинстве японских автомобилей. С какой легкостью можно смотать пробег? Нам понадобится приборная панель, и у нас такая приборная панель имеется. Невдовзі така процедура ризикує стати порушенням, за яке можна влетіти на кілька тисячні штрафи. Відповідний законопроект уже лежить у Верховній Раді. Хоча усі розуміють, що це, по суті, шахрайство, в інтернеті подібних послуг просто безліч. Підкажіть, будь ласка, таке питання. Шкода Фабія 2004 рік. Скільки буде коштувати скрутити пробіг на ній? Шкода Фабія 2004 рік. 400 гривень. Тож, як ви бачите, жодних проблем. Ось тут є навіть перелік марок автомобілів і цінник. Кожен знайде, що шукає. Як виявилося, зміна показників одометра така популярна, що її роблять чи не на кожній СТО, де є відповідне електрообладнання. Ми такою ерундою как бы не займаємося. От, це щиток прибору у нас, да? От, для того, щоб скрутити пробіг на машині, нічого складного нету. Є два розйоми, к одному із них ми підключаємо комп'ютер, от, виставляємо пробег, который нам нужен. И, в принципе, все. Будущий хозяин автомобиля ничего об этом не подозревает. Для тих же майстрів, хто вміє і погодиться скрутити пробіг, світить максимальний штраф – 34 тисячі гривень. У випадку повторного порушення знову ця ж сума. Передбачили покарання й для тих, хто замовляє такі послуги. Наприклад, ділків, які торгують авто із-за кордону. Якщо до першої реєстрації їх спіймають із пробігом меншим, ніж був зазначений у митних документах, доведеться викласти 17 тисяч гривень. Якщо ж за кермом спіймають саме вас, а показник одометра буде менше, ніж зазначений в державному реєстрі, заплатите штраф – 8500 гривень. Ті ж розумники, хто здогадається вимкнути панель приборів і розповідати інспекторам, що вона буцімто не працює, отримують штраф – 3400 гривень. Нині законопроект проходить обговорення в комітетах. У ньому чимало вад. Наприклад, взагалі відсутній механізм внесення даних одометрів у бази МВС. Але перший крок на шляху до наведення порядку зроблений. І стільчик під любителями гратися із цифрами відчутно захитався.